Товариство з обмеженою відповідальністю «Миколаївський тепловозоремонтний завод» – це промислове підприємство, яке динамічно розвивається, оснащене сучасним обладнанням з капітального ремонту маневрових тепловозів. МТРЗ спеціалізується на виконанні капітальних ремонтів тепловозів серії ТГМ-4, ТГМ-6, ТМ-2, ТМ-7, ЧМЕ-3, М-62, 2Т-116, а також тепловозних вузлів та агрегатів до них. Підприємство дає 6-місячну гарантію на виконані роботи та проводить післягарантійне обслуговування. Ремонт тепловозів та агрегатів відбувається на власних площах. З 2011 року підприємство виконує ремонт тягових агрегатів змінного струму з автономним живленням ОП-1 АМ. Підприємство проводить реостатні випробування тепловозів з використанням електронного комплексу, котрий дає можливість з високою точністю налаштувати тягові характеристики відремонтованої техніки. Сертифікат на проведення вище вказаних ремонтних робіт виданий Харківським органом із сертифікації залізничного транспорту 29.02.2012 року. Системою сертифікації «Укрсепро» виданий атестат виробництва, який підтверджує, що стан виробництва відповідає нормативним документам на проведення технічного обслуговування поточних та капітальних ремонтів. Миколаївський тепловозоремонтний завод має дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки при виконанні ремонту і технічного обслуговування тепловозів. На підприємстві працюють спеціалісти з великим стажем роботи у сфері ремонту рухомого складу. Багато з них проходили навчання на заводах-виробниках залізничної техніки. Ці спеціалісти мають великий досвід роботи – від 10 до 35 років. Багато з них працюють в компанії практично з моменту її створення. Робота цікава, мені подобається. Сейчас работы достаточно. Ну, были такие периоды, когда в стране было плохо, то и здесь, естественно, отражается на этом заводе. Нормальное отношение начальства к рабочему составу. Постоянная зарплата. Я могу позволить себе обеспечить семью. Я работаю с основания фирмы. Когда сюда переехали, здесь был у нас чистый пустырь. И даже веток не заведено. Первую ветку завели и начали потихоньку строительство. Сперва тепловозы делать, а потом уже строиться. До сих пор работаю здесь, фирма процветает. Идем вперед, идем в ногу со временем. И если делаем дизеля, то делаем и капремонт, и модернизацию дизелей, также тепловозов. Нравится здесь. Перспектива есть. Завод на плаву покуда остается. Тяжелое время. На заводе мы работаем тут от начала, когда еще только зашли. Тепловозы еще не было, ни цехов, ничего. Это все мы делали самостоятельно, когда делались тепловозы. И хотелось бы, чтобы дальше продолжалось, чтобы мы отсюда никуда не уходили. Мы предприятие как бы молодое, поскольку у нас в стране пока есть напряженка с работой. И на данный момент работа устраивает, не надо ни искать ничего, устраивает работа, есть как бы небольшой рост. Интересная работа, стабильность нравится. Одно дело, которым я занимаюсь 10 лет, оно растет по мере продвижения в ширину, скажем так. Потому что сначала это был маленький цех, там просто дизеля, просто агрегаты. Теперь это уже депо, это тепловозы, это большие тепловозы, магистральные М-62. Раньше это были маленькие тепловозы, ТГМ-4. И дальше идет, мы уже ни от кого не зависим. Практически весь процесс ремонта тепловозов идет на нашем предприятии. Нравится мне работа и с людьми, общение. Директор у нас прекрасный человек, взаимопонимающий, уважаемый Вячеслав Валентинович Симченко. Уже 5 лет работаю. Напряженка сейчас в Украине с работой. Это у нас самое, по-моему, стабильное предприятие в Николаеве. Работаю уже более 4 лет. В принципе, могу сравнить с предыдущей моей первой работой. Там не было такого уровня и качества ремонта. Не было у нас заказов таких, не было у меня даже зарплаты элементарного. МТРЗ має оперативний запас комплектуючих та запчастин, що знаходяться на власних складах.
ТОВ МТРЗ має власний верстатний парк, стенди з налаштування, регулювання та обкатки ремонтованого обладнання. Працюємо, робимо роботу качественно, для того, щоб побільше приходило к нам заказів. Добиваємося все, качественні запчасті і качественна зборка. Серед партнерів Миколаївського тепловозоремонтного заводу – підприємства з усіх регіонів України. Ну, я сподіваюся, що ми продовжимо роботу з Миколаївським тепловозоремонтним заводом. Він можна сказати, висококачественну роботу робить з усіх підприємств, з якими ми працювали. Здесь самая качественная работа. Производственный процесс немного удается выдерживать, но сейчас очень большая нехватка специалистов. Специалисты требуются, дизелисты, компрессорщики, турбинисты. Очень нехватка специалистов. Заказов сейчас, в это время у нас очень много, очень большие заказы. Незважаючи на тривалі експерименти вітчизняних урядовців, промислове виробництво в Україні і на Миколаївщині, зокрема, ще жевріє. Успішним прикладом є Миколаївський тепловозоремонтний завод, який цими днями завершив ремонт чергового тепловоза для свого давнього партнера – Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Під цього заказчика була цікава ситуація, там було некоторе клевета, некоторые сплетни, информация в средствах массовой информации по поводу плохого нашего качества ремонта. Но вот, тем не менее, именно этот заказчик продолжает с нами работать. Вот, и вот подтверждение тому очередной тепловоз, который мы для них сделали. Хоча представники замовника прискіпливо перевіряють якість виконаних робіт, ці підприємства дійсно давні партнери. Більше того, один з провідних фахівців Полтавського ГЗК нещодавно перейшов працювати до Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Більше 20 років, да, я працював на другому підприємстві в Полтавській області, велике добуваюче підприємство Полтавський горнообробітельний комбінат. Знаходячись на своїй должності, ми більше вже 8 років співпрацювали з Миколаївським тепловозоремонтним заводом, і я бачив розвиття його з перших істоків і до нинішнього стану. В прошлом году мне поступило предложение от директора Николаевского тепловозоремонтного Симченко Вячеслава Валентиновича прийти на работу на данное предприятие в должности исполнительного директора. Учитывая те цели и задачи, которые поставлены перед данным предприятием и какие хочет достичь наш директор, я принял его политику и решил, что данное предприятие позволит мне в дальнейшем развиваться и получить как практические, так и теоретические навыки, которые позволят розвиватися як мені самому, так і даному підприємству. Ще ж до цього конкретного тепловоза – це доволі поширена модель. Це тепловоз ЧМЕ-3. Він достатньо широко використовується у нас на дорогах Укрзалізниці, також ряд промислових підприємств. В частності, це корпорація «Ферекспо», Полтавський ГОК. Проведенные работы позволят успешно эксплуатировать этот локомотив еще длительный период с более лучшими экономическими показателями за счет установленных новых современных систем электронного управления дизелем. А также значительно улучшат санитарные условия в кабине локомотива за счет применения таких вроде как обыденных мелочей. Это применение холодильника, микроволновой печи, что позволит санитарный режим значительно повысить. Це перше іноземне замовлення, яке виконали фахівці Миколаївського тепловозоремонтного. На тлі тривалого анабіозу вітчизняної економіки робота з іноземцями стає удвічі кориснішою. Любой внешнеэкономический контракт – это в первую очередь престиж для любого предприятия, это новый уровень, это повышение бренда, скажем так. Ну и плюс, конечно, немаловажно – это экономическая составляющая, конечно же. Хоча вибір грузинською стороною саме цього підприємства був зроблений завдяки авторитету, який завод вже має за кордоном. Во-первых, на Україні, по-моєму, більше не працює, а в бывшем Союзі це, по нашим даним, найкращий завод. Мені дуже подобається, я думаю, що і далі будемо працювати з ними. А заводчанам довелося добряче попрацювати з цим локомотивом. Це навіть не просто ремонт, це відновлення, тобто фактично, чуть ли не новый локомотив мы собрали, потому что это уже тот, в таком не были состоянии, что это уже просто ремонтом не назовешь, это реально модернизация и восстановление. Плюс мы предложили ряд интересных решений технических,
Тут установлен немецкий регулятор числа оборотов, установлен кондиционер, установлена микроволновка, холодильник. При цьому проблем чи складнощів у роботі не було. Звична машина і відпрацьовані операції. Це додаткова запорука того, що співпраця з грузинськими партнерами стане тривалою і плідною. Раз заказали три шметри, я думаю, що буде штук 15 на в этом году і в следующем году. При цьому економічний клімат в Україні, констатує В'ячеслав Сімченко, оптимізму не викликає. Переменчиво, как погода в Лондоне. Тут тучи сгущаются, тут вроде бы опа, чуть-чуть луч солнышка чуть-чуть пробился, и тут опять тучи. С одной стороны, да, есть ряд заключенных договоров и заказов, которые в работе, но опять же проблема одна, это проблема с финансированием. Некоторые полностью заморожены. Потому что заказчики не в состоянии оплачивать эти работы. Некоторые, вот они не совсем заморожены, но они не выдерживаются график финансирования, поэтому такое в каком-то смысле разброд и шатание. Но, тем не менее, стараемся, вопреки всему, стараемся выживать. Партнерами Миколаївського тепловозоремонтного заводу стали також представники місцевої влади, служби зайнятості та податкових органів. Разом з ними підприємство вирішує соціальні проблеми корабельного району Миколаєва, допомагає у працевлаштуванні містян, забезпечує надходження до бюджетів усіх рівнів. Це працююче одне з немногих підприємств, яке стабільно працює і допомагає в цілому корабельному району і місту Миколаєву. У складні часи російської агресії та становлення нової української держави Миколаївський тепловозоремонтний завод активно допомагає нашій армії, відновлює та модернізує різноманітну військову техніку. Техніка різна, состояние її не дуже таке хороше, можна сказати. Многі машини в плачевному состоянні, навіть ті, які зняті з хранення, приходиться объемы работ выполнять большие, так как оно не обслуживалось в свое время. Над многими машинами приходится что-то дорабатывать, что-то соображать, поломать голову, как бы это что-то доработать, модернизировать. Керівники та працівники заводу допомагають армії тому, що без припинення війни немає сенсу сподіватися на розвиток економіки та, відповідно, збільшення кількості замовлень, зростання обсягів виробництва. Тому, приймаючи та в стислі терміни ремонтуючи військову техніку, вони дуже сподіваються на якнайшвидше настання миру в країні.